Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо другий тиждень Великого посту, понеділок. Послухаймо, будь ласка, Євангелія. Читання Святої Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, і не будете осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ, бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється і вам». Слово Господнє. Ще так недавно, на рік милосердя, ми співали «Милосердя спраглий я, милосердя голодний я». Але це не було лише декілька років тому. Кожен з нас сьогодні, зараз, в цю хвилину, ми є спраглі милосердя. Досить часто ми є справді милосердя до себе, а не можемо бути милосердними до інших. І тому Господь сьогодні говорить: будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. А який наш Отець милосердний? Що Він на кожного з нас дивиться з любов'ю, що Він прощає. І Господь говорить конкретно: тож не судіть. Не судити, як важко не судити. Можливо, хтось з нас вже встиг бути на службі, або, можливо, хтось вже зустрів друга, або хтось зустрів подругу, і вже поспілкували з нею, і вже йдемо в голові і собі осуджуємо, що вона сказала, що він вдіти, чому він так це зробив. А Господь говорить: не суди. Не суди без любові, не суди без серця. Так часто в моєму серці родиться бунт, тому що хтось мене судить, а натомість скільки раз я починаю судити. І Господь говорить: не судіть і не будете осудженими, прощайте і проститься вам. Кожного дня ми молимося багато разів: Отче наш, прости мені, як я прощаю їм. А чи я насправді прощаю? Чи я насправді вмію прощати? Якби порахувати те непрощення, яке в нас збирається на протязі дня, на протязі нашого життя, скільки б його назбиралося. Наприклад, образно можемо собі порівняти це непрощення хоча б за тиждень, маленькі камінці з морського дна. І попробуємо собі ці камінці носити в свою сумочці або в свою кишені. То хтось скаже: мені вже потрібен якийсь наплічник, бо тих камінців вже стільки назбиралося. А власне, чимось таким є це непрощення. Це є тягар, який обтяжує моє серце. Це є тягар, котрий поневолює моє серце. І якщо в моєму серці немає любові, миру, доброти, то, можливо, тому, що я не вмію простити, можливо, тому, що я ще осуджую мого ближнього, можливо, тому, що я не вмію дивитися на ближнього так, як дивиться Господь. А як Господь дивиться? Ми говорили вчора. Дивиться з любові. Просіть, і дасться вам міра добра натоптано. А яка є моя міра? Прощення до іншого, моя міра досить часто є така маленька. А чи я хочу отримати так від Господа? Ні, Господи, ну мені давай багато, чим побільше. А власне, стільки отримуєш, скільки даєш. Тут повстає інше запитання. Милостині. Яка є моя милостиня? На превеликий жаль, досить часто ми помилково розуміємо нашу милостиню. Якщо навіть маємо можливість з кимось чимось поділитися, то як часом ми робимо? Відкриваємо шафу і дивимося, що є таке найстаріше, в чому я вже не ходжу, можливо, вже поправився, воно вже мені непридатне, то я подарую комусь іншому. Це є милостиня чи це є збуття того, що тобі не потрібне? Милостиня – це віддати найкраще, те, що тобі подобається, це віддати щось від серця. Якщо ми навчимося такої милостині, власне, тоді отримуємо цю міру натоптану, міру переповнену, таку міру нам дасть Господь. Милостині потрібно вчитися, бо милостиня від серця приносить плоди. Тому потрібно вчитися цієї милостині під час Великого посту. А милостині можна навчитися лише тоді, коли зустрінемо Отця милосердя.